Ще один промінчик у темній та заплутаній історії. Марковані автівки поліції охорони під час нічної стрілянини силовиків у Княжичах було чітко видно. Це з'ясували прокурори під час слідчого експерименту цієї ночі. На відтворення фатальної стрілянини між своїми на місце подій вперше звезли всіх учасників трагедії. На слідчому експерименті була і Ганна Бока. Ніч. Усі учасники стрілянини у Княжичах і статисти замість загиблих правоохоронців. Ті ж самі порошачені автівки. Для повної картини трагедії не вистачає хіба снігу на дорозі. Слідчі зносять криву, аби відтворити обставини сутички до дрібниць. Навіть якщо того дня не горіли вуличні ліхтарі і вимкнені були, наприклад, лише габарити автівок, біла крупа допомагала відсвічувати маркування службових машин. Чи добре було видно розпізнавальні знаки автівок поліції охорони? Це одне з головних питань, відповідь на яке намагалися знайти цієї ночі слідчі. Але результати не коментують. Не готовий, вибачте. Це вперше після кривавої стрілянини між силовиками у Княжичах проводиться слідчий експеримент за участі всіх реальних учасників подій. Он там готуються до експерименту зо 20 чоловіків. Усі вони були того кривавого дня і на власні очі бачили, як все відбувається. Досі усіх звідків привозили на це місце трагедії поодинці і допитували. Сьогодні ж їх усіх звели докупи і вони свідчать, так би мовити, віч на віч. Досі слідчі прокуратури повідомляли тільки те, що розстрілювали службові авто з мікроавтобусу, в якому була група спецпідрозділу «Корд», але не уточнювали, що була і третя сила. Група швидкого реагування сформована із колишніх беркутівців. Вона заходила з лісу. Це журналісти побачили лише під час експерименту. Не деталізували розслідувачі і той факт, що у стрілянині брало участь 23 особи. Тепер же всі, хто вижили, свідчать експертам, але не журналістам. Таємниця слідства. Усе, що не мають права розказати і слідчі, і учасники стрілянини, береться виголосити батько одного із загиблих поліцейських. Олександр Орлу теж був на місці цієї ночі і каже, експеримент показав. Спецпризначенці не могли не бачити, що стріляють по своїх. Коли утверждав міністр МВД, Геращенко, Троян і Луценко, що це була случайність. От я хочу показати, машина видно при темноті, навіть якщо снігу більше підкинути. Вони повинні були під'їхати, оцепити машину повністю з усіх сторон, так як їх було слишком багато, і сказати, ребят, виходимо з піднятими руками, ми з такого-то підрозділення. Генпрокурор вже заявляв, першим відкрив вогонь працівник поліції охорони. Але так і не пояснив, чому така потужна пальба у відповідь була з боку спецпідрозділу «Корд». І головне, хто дав наказ стріляти на повал. Нагадаю, 4 грудня 2016 року силовики перестрілялися, бо начебто запідозрили одне в одному злочинців. Хоч за офіційною версією, на цьому місці планувалася ціла спецоперація по затриманню грабіжників. Після трагедії, в якій загинуло 5 правоохоронців, минуло майже 2 місяці, але за результатами слідства звільнили лише 7 осіб, 9 винесли дисциплінарні стягнення, і це поки вся ціна провальної спецоперації у Княжичах. Ганна Бока, Тимофій Кощі, Євген Соловей, Спецкор 2+2.